Режиссер. Раз, два, три, четыре, пять. Коля Шум. Майже все класно зробив. Вертається з постановлюється. Восстанавливается. Динамо, але офсайд у Андрія Ярмоленка. І це...
Махарадзе, браво! Голкіпера Олімпіка вдалося нейтралізувати. Стали в площину воріт. Махарадзе не зумів би потягнути, тому що... Що було? Штрафного майданчика. Олімпіка, удар по воротах Махарадзе. Це факт.